Там кришка відлетіла, стелю тупо пропустила. Я вирішив повипендуватися до кінця. 5-міліметровий стелю цілий. Я почув, як волосся смалиться в ухо. А тепер нароби якусь фігні кривою. Блін, може замість одної шаблі краще два ножа зробити? Дивись, скільки тут матеріалу. О, народ, ви тут? Давно не бачили, заходьте. Сьогодні знову ковальський день, будемо робити для вас всякі ніштяки. Розповімо про хід будівництва, розкажемо, як Слави справи, він присягу склав. Я планую зробити з Дамаска, там доробити ножі, з обоймів відпочипника. Андрюха там якісь там катани робить, що щось там. А, я сьогодні робитиму танта. Такий катана на мінімалках, фактично, можна сказати. Але таку більш сучасну версію його. Погнали! Друзі, зараз ви побачите відео, як я виготовляю ось цей ніж. У вас всіх є можливість його виграти. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, потрібно задонатити на банку від 50 гривень. Усі гроші, зібрані на банку, я перерахую своїм друзям з групи Тора. Вони нещодавно втратили авто під час виконання завдання. 50 гривень – це один шанс. Тобто, якщо ви задонатите 500 гривень, у вас буде 10 шансів виграти ось цей ніж з Дамаска. Саме головне – це допомогти з покупкою авто, а ніж – це приємний бонус. Пам'ятайте про це. Зараз в мене доволі проста задача на перший погляд. Просто з мого бруска треба витягнути рівну пряму пластину. Ну, зробити щось рівно для когось може бути просто, для когось не просто. Зараз побачимо, як вийде. Як тепер класно я користуюся тим пресом. З першого нагріву я зробив пластину майже те, що мені потрібно. Зараз ще трошки підрівняю і супер. Дивіться, ось що нагріву. Зараз буде обкатка моєї кувалди, яку я зробив у попередньому відео. Вона ще, можна сказати, не цілована. Перші удари будуть прямо зараз. Вага вийшла ідеальна для цього. Я просто можу і махати сильно, і плюс можу розганяти, і рівняти кувальду. Кувальда супер! Кувалда супер! Вона так і... Попробуй трошки в ширину розігнати, мені здається, це варто зробити. Клас, дуже приємно працювати. А ти що, хоч в магазин з нею йти? Куди хочеш, дружба скрізь. Я в магазин без неї більше не ходив. Я просто.
прикол. Коротше, якщо ви бачили, я покривав воронівкою оцю штуку. Понятно, що вона не захищена від ударів. І коли ти б'єш, пахне сильно оцею воронівкою, виділяється запах при нагріві, представляєш? Випендрюватися до кінця і попробувати більше виковати, ніж чим вирізати болгаркою. Я, мабуть, трішечки погорячився і не треба було руками нічого поцяти. Просто відрізати болгаркою зайвим, і все було б нормально. А тепер наробив якоїсь фігні кривої, він зараз буде якось вирівнювати. Ну, чесно, наробив фігні, блін. Нащо я це робив, блін? Треба було просто спокійно преснувся зробити і не витаджуватися. А потім болгарочка. Що, Андрій, якісь твої думки, твої скакуни шукають? Добре робити, те, що перші ножі, які я робив, коли робиш, виходить якась форма, щось потім думаєш, що з нею робити, і кінцевий результат такий. А тут я раз зробив три штуки, зараз прикладаю їх до викройки. Вони, якщо вона не влізе, то я їх трошки поправлю. І вони точно вийдуть такі, як. У мене теж є викройки, тільки вони всі ось тут. От я одразу так і робив. А я теж колись зробив з викликами, але я подумав, що я вже так офігенно розбираюся, що я зараз викликаю йде. Спец тепер. Спец. Широко профіль. Я вважаю, що я став більше спец, коли я став трошки дисциплінованіше і став робити виклики. А я перестав робити. У кожного свій прогрес в різних напрямках. Так, я перестав робити виклики. Принаймні викрика сюди влазить. Вона так з краєчку, але входить. Інші мають бути ще краще, тому що у них форма ближча до правильної. Всі три викрики входять в те, що ці пластинки, які я зробив, відпустимо їх повністю і далі слісарка. Вчора на роботі із жінкою однією, ну, вона пенсіонерка. Я кажу, ну прийшли, а ви наводите порядок. Марафет.
Я не буду все сказати. О, я придумав. Ти зробиш два однакові, будеш як Донателло, чи як чи Рафаель, чи Черепашкінець, який був з двома клинками. Донателло був з палкою. Ну, якийсь там Рафаель, чи хто, я ще не бачу Черепашкінець. Ну, хтось із них там був, так. Леонардо, чи... Ді Капріо, там, так. Да. Короче, народ, що там, взяв я свою замазку шняшку, трошки розкував, там зараз буду вирізати ножика. Андрій взяв три... Теж трошки розкував і буду вирізати да, ножика. Так, ось в нього буде три однакових ножика, що для цей. Настільки однакових, наскільки я вмію робити. Так. Да. Все, все просто, зараз вирізаємо ножі, шляп-шляп і готово. Трошки слісарочки кілька годин, ми потім до наступного дня теж кілька годин, десь буде... Да. Ні, саме прикол в тому, що, подивіться, я зробив, мені здається, рівну пластину. Ну, це вже рівень чи це не рівень? Я не можу поняти. Не факт, що в мене ніж вийде, але як мінімум пластина вже вийшла. Я на кожну зі своїх пластин дивлюся, теж виглядає, що зробив рівну, але коли я їх складаю разом, то я бачу, що це неправда. Я дивлюся на твої пластини, мені здається, що просто трошки заточити і вже готові ножі. Просто витвори мистецтво. Так. Це як ніж різати хліб, диви, які хвилясти. Так, хвилясти. Звичайно, кухонний нож. Це ж єдиний нюансик, треба ж ескіз перенести з голови, а я ж художник. Хороший. Зараз буду малювати, по-вшим. Коротше, там якщо температуру нормально не підтримувати, то звідти просто кришки відвалюються одразу, і воно отак вилітає, ну там з такою швидкістю, що... Просто твоє лице, я не міг дивитися кожен. Ну все, я слухаю. У мене є деякі художні відхиленості. Я не вмію малювати. Тут я планую зробити такий відступ. Типу отак от. Так, і зараз залишилось лезо намалювати. Ну, коротше, це я зразу болгаркою, напевно, рівно зроблю, бо того, що руками я так рівно не можу робити. Іскра залетіла, блін. Я почув, як волосся смалиться в ухо. Реально, в ухо залетіла іскра. Це амортизатор від мого бусика, який помер після поїздки в Карпати. Його поміняли, пружина від нього залишилась. Не пропадати ж їй. Зараз наклею викройки на оці пластинки, і потім вже по них буду вирізати. Супер жижа. Весело і смачно. Краще намальоване, ніж приклеєне, просто бути не може. Вийшла ось така штучка. Хочу перший раз спробувати зробити рівний рікас, чи як воно правильно називається. Зараз візьму, виставлю ось тут спуск. І ще треба подумати, наскільки мені спуски робити. Ну, а так, наче прикольно, така форма. Хрустного спина. Яка ймовірність, що я зроблю так само, як намалював. Я вже намалював зразу криво. Щоб точно вийшло. Я бачу, що реально, що я трошки криво це намалював, так? Да? А, так, да, диви. Поняв. Перебуваю. Насправді я їх болгаркою робив, а не на гріндері, бо то, що на гріндері в мене рівно не виходить. А це рівно? Це рівно. Це рівно.
Коротше, ніж ще не готовий, не шліфований, не полірований і навіть не гартований, але є дуже велике бажання побачити, який же ж там малюнок Дамаска. Я вирішив його зараз проявити, а потім буду вже гартувати і завершувати роботу. А зараз протравлю. Вау! Щось мені подобається, виходить. Ніфіга собі. Ніштяк? Блін. Реально круто. Реально прикольно, особливо з цієї сторони. Так класно видно малюнок. Андрій? Не треба було крутити. Не треба було крутити. Пацани крутені. Да. Я це коли ти, власне, пресом і стоп, кропом таким, то воно дало цю хвильку. Да. Да. А якби тут ще черепа вийшла? Ну, до черепа, блин, да. Черепашки ніндзя. Народ, зараз ви побачите кадри з ходом будівництва. Там вже є дах, вже встановили ворота, є вікна. В цілому все готово, щоб закрити на зиму. Також ви побачите, як Слава складає присягу. Але перед тим я хочу зробити важливе оголошення. Мої добрі друзі, з якими я дуже давно знайомий, хлопці з групи Тора, недавно втратили великий ударний дрон. І декілька днів тому вони втратили автівку. Ось ви зараз побачите кадри. Слава Богу, всі залишилися цілі. Вони відкрили збір на автівку, я дуже сильно хочу їм допомогти. Для цього я розіграю один ніж, який я робив. Ви можете вибрати, який я робив раніше, або ось цей. В описі під відео буде посилання на банку. Всі, хто задонатять від 50 гривень, будуть мати можливість виграти ніж. Розраховую на вашу підтримку. Ми трішки захопилися роботою і не встигли відняти це днем, але... Я при світлі зможу вам показати. Ось ворота вже є. Подивіться, яке величезне приміщення. Дах вже утеплений. Там хлопці ще працюють досі. Вікна, двері там. Просто. Дивіться, яке приміщення. Все закриється. І буде чекати Славу. Ворота вже є, тільки ще не утеплені. Ось тут такий козирочок. Ось тут теж буде прикольне місце, таке під козирком. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові. Завжди буду йому вірним та відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів неухильно додержуватись Конституції України та законів України. Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизни. Служу українському народові. Поки є час і бажання, в мене є ось така обойма відпочивника. Зараз її розріжу, поставлю в горн, нагрію, вирівнюю. Мені подобається тим, що в неї вже є такий скос, як на лезо ножа. Тому роботи тут, як мені здається, буде просто мінімум. Треба розрізати і вирівняти. І вже майже готовий ніж. Погнали робити. Воно було під напругою якоюсь, і його просто розірвало наполовину. Добре, що по кругу він розлетілося. Бачите, наскільки розійшлось? Прикольно. Дуже велика подача газу була.
Буду я гартувати свого дамаскусного окрасення. Зараз подивимося, чи поведе його, чи не поведе. Дуже хочеться, щоб він вийшов рівний і гарний. Тому що малюнок тут просто бомбезний. Я не хочу його повністю охолоджувати. Я зробив для вас ніж рівний. О, бачиш, тут воно його прям ріже. А отут? О, 170 градусів. А треба скільки? 100? 200? Ні, все, все добре. Чи може знову на 300 поставити? Коротше, вирішив зробити перший раз піне з титана. Як на мене, є один деякий конструктивний недолік. Титан має підвищену теплопровідність, і титан дуже швидко нагрівається. Коли тут шліфує ще все холодне, а біля титанового піна вже починає кипіти клей, тому потрібно дуже обережно. Така от штучка вийшла. Ти точно зажав? Зараз. Я дам тобі рукавиці. Хочеш? Чисто. Знов переношу ескіз. В общем, дійшов до підшипника. Чого мені хочеться з підшипника зробити? Того, що підшипника має, по ідеї, бути класний метал. Мені дуже хочеться зробити ніж, який буде царапати стекло. От такий в мене от челендж. Я сумніваюся, що це буде царапати стекло, бо то, що щось мені здається, я не той метал взяв. Ну зараз намалюю і болгаркою виріжу ніж. Загартую і все готово. Що тут? Намалюю. Намалюю тобі зорі. Так, а скільки це зробити? Можу зробити приблизно ось так. Скільки? Десь ось так, так? Да, думаю, нормально. Це виходить, о, сантиметр. І тут приблизно сантиметр. І це все ми зведемо десь до цієї пендюльки маленької. І вийде такий хвостовик. Але мені здається, що походу тут якийсь, мабуть, класний метал, тому що болгарка така, трішки з зусиллям ріжеш, воно щось довго пиляє. Можливо, я все-таки зроблю ніж, який царапає скло. Прикольний запах через те, що свіже повітря і запах різаного металу, якийсь як тонкий парфум для мене. Дуже прикольно різати, коли морозець на вулиці, болгаркою Нічого не показував. Так, такий прикол буде нарощування нігтів. Ця штучка так от приклеїться і буде такий от. Таке, так. Взагалі, це будуть два однакових маленьких ножики. Для того, щоб, я не знаю, відкривати посилки на новій пошті і точити олівці, тут залишилось зараз
трошки оцю форму допрацювати, вирівняти, і потім закалка. А ти любиш поточити свій карандашик, так? Да? Хтось по іскрах може сказати, який це метал? Дивіться, які іскри, таке світлі. Топчик. Тут руків'я досюди і десь на... Ну, знаєш. Коротше, гарний. Фібоначчі там все таке. Прошуток. Що ж я, в общем, тебе хотів спитатися? Є ось така от штука, вона може ще бути гараж. Є дуже великий соблазн наліпити туди всякої непотрібної фігні, зробити фальшлезо, зробити серейтер, зробити тут оцю виямку. Я не розумію, можливо, це буде дуже, я буду крутим майстром, якщо я зроблю просто красиво, простий ніж. Слухай, але ж це Дамаск. Ні. А, це не Дамаск. Це підшипник. Це не Дамаск. Це не Дамаск. Якщо не Дамаск, то можна щось і зробити. Там, де Дамаск, там вже не треба, там забагато буде. Mm-hmm. А тут можна щось... Пишіть в коментарях, що мені зробити з тим зажом. Трошки в тебе тут. Що? Що? Я не бачу. Що так іде. Та бачу. Ну, це так заплодовано. Але... Якщо серійтер зробити, то він буде абсолютно нефункціональний, тому що він занадто товстий для того, щоб не можна... Фальшлезо. Фальшлеза тут може спрацювати, тому що ширина є, і якщо красиво вивести, то фальшлезо буде виглядати красиво. Типу, перший досвід, з нас ніхто ще фальшлезо не робив. В мене він ніж з фальшлезом, ось дивись. А, ти робиш? Ось, дивись. Я ще не бачив. Ага. Ні, ну непогано. Це з ресори. Кому треба ніж, пишіть в коментарях, недорого. Розповів про свій ніж. Що ж унікального в моєму ножі? Титанові піни. Раз. Стабілізоване руків'я. Два. Дамаск трьохслойний з класними там металами, всякими ніштяками. Три. Оця штука, забувся, як називається. Як вона називається? Ну, сірейтер з другої сторони. Більш-менш щось рівно. Бачите, тут навіть, в общем, ну, мені здається, відносно рівно. В общем, красивий. Як на мене. Полірований, блискучий. Донатьте, беріть участь у розіграші. Да. Що тут ще додати? Можна буде ходити по гриби там. Якщо вам треба порізати якийсь огірочок, помидорку там. Чик-чик-чик. Все, салатик готово. Він проснувся через те, що я лежав там. Трохи підрівняв свого дракончика, буду зараз гартувати. І подивився в інтернетах, що в загартуванні підшипнику і сталі є деякі нюанси. Це температура. Не потрібно перегрівати підшипнику і сталь більше, ніж 800-820 градусів. Но кромка у мене товста, ріжучий край тонкий. Значить, я зараз включу свій супер професійний лазер-алмаз і спробую нагріти тільки ріжучий край. До потрібної температури, а тут буде трошки холодніше. Потім я загартую, воно там все загартується, і все буде чики-піки, скло буде різатися. Все, нагріваю. Але я отак от не буду очі з нього зводити, щоб не пропустити потрібну температуру, бо того, що там 30 градусів. Ой, я вже на вас поки дивлюся, то я вже не дивлюсь куди. Я буду дивитися і загартую так, як треба. Я думаю, це воно. Так. Ви чуєте? Все, дайте мені стекло, я попробую, чи воно ріжеться. Я зараз попробую це стекло. Ми знайшли банку з мочою, і мій ніж її царапає. Мій ніж царапає скло. Ну він не відпущений, але я пропущу цей момент. Ну дивіться, коротше, приколес. Опа! Ху-ху-ху-ху! Бачите, що це? Скоріз. Це ніж, який царапає скло, блін, я його зробив. Блін, я так радий. Народ, дякую всім за перегляд. Ножики, можна сказати, що готові. Вже залишилось там ручку приробити, і в Андрія взагалі вже все готове.
Дякуємо нашим Збройним силам, що захищають нас. Обов'язково підтримуйте. В описі буде вся інформація. Для нас можете написати декілька слів по поводу цього всього міроприємства, що ви думаєте, підтримати якимось там лайком, туди-сюди. Ну, коротше, пока.